Щороку християни східного обряду 27 вересня відзначають одне з найбільших релігійних свят – Воздвиження чесного і животворящого Христа Господнього. Традиційно цього дня вірники дотримуються строгого посту та збираються у храмах, щоб вшанувати символ віри та перемоги християнського світу – Хрест Господній та попросити у Всевишнього здоров'я для своїх рідних. Всій християнський світ почитає Хрест Господень, бо він так і є. І у кожному храмі знаходиться частиця на престолі, де служиться божественна літургія, безкровна жертва, є частиця цього чесного і животворящого дерева. З дерева Господнього, на якому дійсно був розп'ятий Христос. Мукачівці кажуть, у свято Воздвиження чесного Христа, як ніколи відчувають любов Ісуса, який страждав на хресті за людські гріхи. Я привикла ходити на такі свята в церкву. Для мене всі свята важливі. Я постійно ходжу. Всі свята, неділю постійно ходжу. А свято сьогодні таке постне, таке дуже, таке, знаєте, сумне постне, тому що до кресту, крест дерев'яний поставили серед церкви. І так уклонятися треба кресту. Бо Христос помер на хресті. На хресті, на дерев'яному, він тяжко його ніс на гору. В основу становлення цього свята лягли дві події. У 326 році в Єрусалимі був віднайдений хрест, на якому розіп'яли Ісуса Христа. Друга подія – повернення животворящого Христа з Персії в Єрусалим. Ці події об'єднує одне спільне. Хрест воздвигали чи то піднімали перед народом, направляли його на всі сторони світу, щоб люди могли вклонитися святині.